Сергій Мейта – колега постраждалого. Коли все сталося, він проходив повз, тому одразу кинувся на допомогу. Пришлось заскочити його в автобус. Я побачив, що на включеній передачі. Ну, включив задню, трохи від'їхав, щоб освободити його від давлення. І потім допомог вибратися з-під автобуса. Випадок трапився у понеділок ввечері, розповідають у трамвайно-тролейбусному управлінні. Після роботи водій Юрій заїхав до мийного корпусу. Проте поставити автобус на ручник забув. Оставив машину без тормозів, не набрав ручний тормоз і не виключив передачу. Вот. При этом покинул транспортное средство, вследствие чего транспортное средство покатилось. Пытался остановить транспортное средство, что, собственно, и повлекло травме водителя. Зараз спеціальна комісія з'ясовує обставини події. Автобус знаходиться в технически исправном состоянии. Здесь роль сыграл человеческий фактор. Ну, по статистике у нас 90% происходит несчастных случаев. Із-за людського фактора 10% тільки винувата техніка. Ну, дане зіграв. Статистика підтвердилася. Постраждалого ушпиталили. Він у реанімації. Чоловік отримав травму таза та розрив сечового міхура. Уночі 50-річному водієві зробили операцію. Зараз його стан стабільний. Пацієнт поступив вчора з тяжкою травмою. На сьогоднішній день стан його тяжкий, але стабільний. Анна Слюсарева, Євген Бачив. Інформаційна програма «Дзеркало».